Неперервну молитву за українське військо розпочали парафіяни Української греко-католицької церкви Тернополя. Про це розповів сотрудник архікатедрального собору отець Сергій Санчишин. За його словами, цілодобову молитву розпочали на прохання військових, які зараз на фронті. Під час різдвяних свят наші єпископи, священники відвідали наших воїнів на передових позиціях. І вони особливо просили про посилену молитву, якої вони потребують. І тому, згідно розпорядження митрополита Кир Василія Симонюка, нашій Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви, розпочалася безперервна молитва за наших воїнів, за їхні родини, також за полеглих воїнів, ну і за перемогу у війні. Тому є певний графік по парафіях, де буде цілодобова молитва, починаючи з 7 години ранку до 8 години, а тоді формат молитви з 8 вечора до 7 ранку переходить по домівках. Розпочинається від тернопільських церков наших і далі буде по інших церквах, по парафіях буде така безперервна молитва. Тернополянки, яких ми зустріли біля храму, розповіли, про що просять під час молитви. Молимося, щоб Бог допоміг тим нашим хлопцям там, щоб вони воюють, щоб вони мали сили, терпіння, і щоб було все добре. А Матінку Божу, щоб вона накрила їх під свій омофор, щоб від того пекельного вогню, щоб хоронила їх. Особисто це буде якось спокійно для себе, для душі, для просто для свідомості і для особистого спокою. Та й, звісно, ніколи не є зайвим помолитися за воїнів, за мир в Україні. Розпорядок, за яким парафії безперервно молитимуться за українське військо, можна знайти на сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії, розповів отець Сергій Санчишин.